Можемо підбити підсумки масштабного розпродажу квітів, який тривав 10 і 11 грудня у Дніпрі. Організатори щойно підрахували, всього 618 наборів із квітами від 200 до 500 гривень кожен продали під час квіткової барахолки. Цьогоріч, нагадаю, збирали гроші на підтримку проєкту «Ми Дніпро». Так, за два дні зібрали 223,5 тисячі гривень. Це на 30% більше за результат минулого року. Планували 350 тисяч, однак і цього, кажуть, вистачить на мінімальний варіант необхідного – мийку високого тиску, піскоструї, хімікати і додаткових пристроїв. І вже планують наступну барахолку найближчим часом. Ми плануємо продовжити збір коштів для проєкту «Ми Дніпро». Це, скоріше за все, буде автівка. Коли ми придбаємо саме технічне оснащення керхери, їх треба буде якось перевозити. Вони досить важкі і габаритні. І тому наявність автівки, вона дозволить проєкту бути більш мобільним та виїжджати швидко і реагувати на виклики. Ми плануємо повернутися десь 14 лютого, але це ще не точно, тому… Згодом будуть офіційні анонси. Продати, розповідає організаторка, встигли не всі бокси. Залишки відправлять до обласної дитячої лікарні та лікарні імені Мечникова.